Доброго дня, шановні друзі. Зараз ми знаходимося на Старій Самарі, на території селища Козацького Стара Самар, серед її валів, на берегу священної річки Самарки. І, власне, я би хотіла сьогодні поговорити про те, що якраз ми тут знаходилися, і подзвонила людина з Західної України, занепокоєна тим, що діється на території її селища. Що загрібають останніх хлопців, що сільський голова веде себе, так би працюєте на владу, і вже, я не знаю, можна назвати це владою, коли людина знищує природу, повний дерибань, випилені усі дерева, коли луки, можна сказати, продано. І скоро не буде де випасувати людям тварин. Коли взагалі Україна, яка Західна Україна, як такий саме як Центральна Україна знищена, оцей духовний склад української нації, коли от душа народна, вона знищується, і саме той побут український, який притаманний цій місцині. А крім того, сьогодні, як я чула, будуть знову голосувати, чи сьогодні, чи завтра, чи вже, може, проголосували за законопроект 41-42. Там примусова вакцинація, забирати будуть речі у людей, якщо об'являють їх зараженими і вас зараженими. Тобто, повна тюрма. Колись мені родич один снився, якого вже немає живих, і він сказав, тюрма – невольниця. Ні, він навіть не так. Тюрма-наложниця назвав оцю ситуацію. Тюрма-наложниця – це стан справ, з яким ми стикнемося. І от, будь ласка, ще не було війни. Тюрма-наложниця – саме те, що нам пропонує наша влада. Саме те, до чого вона нас веде. Як з цього стану вийти, як не втратити родину, як не втратити себе? Коли вас об'являть, от зараз війна, винищують людей тяжкою зброєю, не думають про те, що стріляють навіть по місцях, де живуть люди. Це я кажу про загальну ситуацію. Це не тільки орки, але, на жаль, у війні не жаліються люди взагалі. Ми бачимо, як захоплюються все більше і більше територій, а і ми і звільняємо, але коли звільняються, то розбиті хати, знищені життя людей. Що буде далі з Україною, коли таке далі буде діятись? Як нам вийти з цього стану? Власне, мені би хотілося, щоб ми з вами, власне, ми з вами, українці, щоб зрозуміли, що те, що нами керує, і те, що прийшло сюди і захоплює землі, історії війни, це те ж саме. І не мали сумнівів у цьому. Бо дії цієї влади, яка 41-42 збирається приймати, це ті ж дії, що і у Путіна. Вони там вакцинували всіх примусово, задовили села, а тепер донищують і народи Сибіру, і першими кидають сюди колишніх українців, аби українці українців вбивали, по суті кажучи. А росіян спиячили. Вже подивіться відео, то думає про те, що руський мір – це добре. Руський мір – це знищення руського люду. Вже не лишилося майже росіян. Там гадючка виходить, якщо вам буде видно. На жаль, чогось не виходить збільшити, але випливає гадючка на берег. І це добрий знак теж. Бо природа, вона відчуває розмову, долучається до неї. І, власне, мені би хотілося, щоб ми прокинулися, українці, і зрозуміли, що, знову повторюю, хто мріє про руський мір,
Ребята, я не проти того, що там ви мрієте про щось, але подивіться, про що ви мрієте? Там немає ніякої підтримки, так як і зараз на Україні вже стає все більше і більше, продушують людей. Там нищення деревень, там нищення природи. І все готується для продажу землі без людей. Тепер те ж саме відбувається на Україні. Бо українські люди, вони непокоюють владу. Саме непокоюють, саме так можна сказати. Занепокоєння у влади виникає наше мислення, наш вільний дух. Тому ця війна прийшла. І ця війна підтримується не тільки зовнішня вона, а й внутрішня. І ці всі заяви і збори людей, аби кого. Ніхто не думає про генокод нації, про те, що винищуються українці. Взагалі ця тема не піднімається зараз. А хто буде жити тут далі? Давайте помислимо. Деревні російські напівпусті. Для кого вони готуються? Під китайців? Під кого вони взагалі готуються? А південь нашої України готується під яку нацменшину? Можливо, під ту, яка має захист і не бере участь майже у війні, яка вважає себе особливими людьми, номер один. Багато хто з них, з цих представників, потім куплять собі ці посвідчення і будуть мати навіть доказувати, що вони воювали, що лили кров. Але насправді, навіть якщо вони будуть брати десь участь, то вони знають, що там у них не буде ніяких питань, і вони лишаться живі. Бо вони є під захистом цієї системи. А діти українські, діти слов'янські будуть гинути. І завтра мами лишаться самі. А сюди ведуть війська іноземного контингенту чи якісь інші. І влаштують тоталітарний режим. До чого це все, власне, і ведеться. І вже буде неважливо, хто ти є. Бо не дадуть навіть згадати, історію перепишуть. Усі будемо рабами. Це те, що заплановано. Але ж чи ми погоджуємося з цим? Чи вам це потрібно і мені? Ні. Ми сьогодні, я би хотіла, щоб от ми зараз з вами тут ходимо. І тут навкруги нас душі наших пращурів. Дещо і навіть росіяни, які тут стояли, потім загинули від хвороби на цих землях. Бо вони прийшли не на свою землю, не мали отого захисту духовного передусім. І власне вони загинули. Чи вартує це, шановні, ваша загибель? Того, щоб хтось на вас нажився. Давайте згадаємо про ваших матусь, яких ви десь полишили. Про ваших коханих. Чи вартує це? Чи може хтось керувати життям і нищити ваші життя, підкладаючи ваші долі під свої наміри? І бажаючи за рахунок винищення вас вашими ж власними руками захопити цю землю чи іншу землю? Я би хотіла, щоб ми над цим з вами помислили. І до чого я закликаю? До об'єднання українців. Досить сваритися між собою і взагалі до об'єднання слов'ян будь-якої національності. Ми маємо створити з вами дійсно державу. Це не значить, що це об'єднання, але якщо треба буде, то об'єднаємося. І ми побачимо, але це мирним шляхом має відбутися. На розумінні потреби. Я би хотіла, щоб ми з вами почали боротися проти внутрішнього ворога, винищуючи його, тими можливостями, які ви бачите під руками. Знову таки, я хочу, щоб ви робили це і духовно, і різними методами, які вам пішли в душу Божа мисль і ваше розуміння істини. Але найбільше ворог винищується зневагою до нього, і не, коли ви не будете його боятися, коли ви будете об'єднуватися. Бо він працює на розбруті, на винищенні вас, ваших родів. Я закликаю зараз до тих, хто
розумій мене, до того, щоб ми об'єдналися. Я готова об'єднатися з вами у дії, але я не хочу єднатися з вами у керуванні якоюсь політичною партією чи спільнотою, яку хтось собі свою особу популяризує і думає, що він виведе її на першу особу України. І таким чином зараз ми маємо думати не про себе і не про особи, а про Україну і про людство. Про ту ж Росію, хай думають, хто її любить, але розуміє, що Росія не в Україні має бути. Захищати її треба в Росії. Саме Україну треба захищати в Україні, а Росію в Росії, бо вона винищується там. Бо ті, хто приводять вас на цю землю, вони нічого не роблять для росіян. В суті кажучи, вас заливають, оце кров вашу. Я закликаю до боротьби. Сьогодні, якщо, не дай Боже, приймуть оцей закон, ще законопроект, він вже є. Закон, якщо приймуть, 41-42, і подальші дії будуть відбуватися. Це буде означати, що влада пішла проти народу, і вона вже йде проти народу, але це означає, що вона визнає, що вона є влада антинародна. І тоді народ може, як основний власник держави, виступити проти такої влади. Власне, давайте на цьому завершимо. Я трохи ще пройдуся, хочу, щоб ви послухали ці спів пташини. От бачите, а це як підтвердження того, що ми праві. От, вільні. Ми вільні з вами. Я оце зніму. От наше підтвердження, любі друзі. Це я не чіпляла, я не думала, що таке буде, але це наше підтвердження. Будь ласка. Ми звільнимося, ми вільні. Оце давайте під цим гаслом. Під гаслом оцим тризуба нашого, знаком волі, нашої боротьби. І розпочинаємо сьогодні визволення України, Росії і інших країн світу від оцієї наволочі. Слава Україні і героям! Виживайте заради України! Захоплюйте владу у свої руки. Це Україна, земля українців, земля слов'ян. Ми не маємо віддати її комусь. Це наша душа, це наша мати. А вони всі чужинці, хто керує проти України, проти слов'янських народів, хто керує Росією та чужинців.